Щедрий вечір припадає на переддень свята святого Василя Великого. Після різдвяних колядок, якими прославляли маленького Ісуса, на щедрий вечір лунали щедрівки, в яких уже згадували господаря та його родину і бажали їм всілякого добра. Відрізнялись і страви. Стіл був багатий, з м'ясом. Традиційно переважала свинина, холодець, який називали по-різному в різних куточках України, а ще різноманітні ковбаси – мелені, рублені, печені, вуджені, з картоплею, з печінкою. Я в описі під відео дам посилання на рецепти, які готую ковбаси я. А ще були різні варіанти подачі справжньої закуски з ароматного, апетитного сала. Та, звичайно, не обходили і підчеревину. Запікали в печі, в сучасних умовах, звичайно, в духовці, маринували. Сало завжди було актуальним продуктом на українському столі. Такі страви ставили на стіл з гордістю. Вони, звичайно, символізували ситість, достаток та господарську спроможність. Поруч із м'ясом завжди були страви прості та не поступалися ситості, як от бандуряники. Смажені на яйці, картопляні млинці, перекладені тушкованими грибочками на вершках, засипані бринзою, а чи домашнім сиром та запечені до рум'яної скоринки в духовці. А гречаники з фаршем та яйцями, политі вершковим соусом, а чи просто гречані млинці з печінкою та часниковою поливкою. Ця їжа щоденна, але саме вона робила святковий стіл по-справжньому домашнім. Популярними були страви з гречки та картоплі, адже вони завжди були заготовлені господинею ще з літа про запас і щедро використовувалися як на пісну страву на святвечір, так і поливалися шкварками, подавалися з ковбасами на щедру багату вечерю. Обов'язково готували рибу як символ оновлення. До прикладу, той же такий короб, який вже на щедрий вечір маринувався в прянощах та сметані. Запікали його в духовці до рум'яної скоринки та подавали на великій святковій тарілці до столу. Мачанку готували на багату вечерю вже на вершках, насичену ароматом лісу та його дарів, сушених білих грибочків. Яка це ароматна смакота! На щедру вечерю обов'язковою стравою була засипана капуста, яку моя бабуся та мама подавали з відвареним гороховим пюре, ароматними шкварками, а до неї червонобоку картоплю з печі. А бабуся моя розповідала, як колись ще й конопляною сіллю посипали. Це було дуже і дуже смачно. Особливою стравою на щедрий вечір були різноманітні вареники. І ось тут різноманітність їх полягала не лише в начинках, а й в самому тісті. До прикладу, кармазинові на буряковому соці, оранжеві на печеному гарбузові, а пізніше ще й шоколадні. Рецепт таких вареників також є в посиланні під відео, там детально показую як заміс тіста, так і повністю всю рецептуру. Та і взагалі на багату вечерю готували дуже багато виробів із борошна. Навіть існував такий ритуал, така була цікава своєрідна забава, де господар ховався за величезною мискою з пирогами і питав у дітей: «Чи бачите ви мене?» Коли ті відповідали «Ні!», він бажав, щоб і наступного року за таким багатим столом його не було видно за стравами.
Ну і які ж столи українські без українських десертів? Ось подивіться, соложеники з яблуками, соковиті всередині з маслом. Настільки насичені та ароматні, що з'ївши один такий соложеник, ти відчуваєш неймовірну насолоду. А ще пундики з маком, политі медом, як здоров'я, радість, солодкий рік на достаток і щастя. Бо ж щедрий вечір був не просто вечерею. Це було родинне свято, яке тісно перепліталося із справжнім народним дійством, де молодь обов'язково ходила щедрувати, а господарі чекали щедрувальників, бо вірили, чим більше добрих слів пролунає в хаті, тим щедрішим буде рік прийдешній. Ось тому і двері були відчинені, а стіл завжди багатий. І завершувалась щедра вечеря співом, теплом та вірою, що наступний рік буде світлим, а в нашій Україні ще й мирним. З вами була Кухня як релакс із щирими побажаннями радості, добра, Божих щедрот у ваших оселях, повернення додому всіх, кого ми чекаємо та за кого молимось. До нових відеорецептів в новому році!